Георгій Марков народився 15 червня 1994 року в Запоріжжі. Закінчив Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, за фахом журналіст. Працював у службі інформації 9 каналу. На момент запису програми – фахівець управління виробництва регіонального контенту у «Суспільне Дніпро», ведучий новин. Координатор представництва громадської організації «Інсайт» у Дніпрі. Меломан, любить кактуси, улюблений колір – червоний, улюблений супергерой коміксів – Флеш. Пескетаріанець – вегетаріанець, який вживає рибу. Атеїст – мріє про мирне і толерантне суспільство. Хоче змінити світ на краще. Трансгендерний чоловік – домігся зміни імені, документів і юридичної статі. Вітаю на 9 каналі проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимирова. Сьогодні в мене гість, якого звуть Георгій Марков. Можна Джері? Або можна як іще? Можна. Як іще? Як тобі подобається, коли тебе називають? Та Жора. Головне, щоб не Гріша. Тому що, це інше ім'я просто. Ну, люди постійно плутають. Постійно. Георгій Марков – журналіст. Раніше працював на 9 каналі журналістом. Зараз він представляє суспільного мовника, суспільне телебачення «Дніпро». І він має відношення до громадської організації, яка називається «Інсайт». Хто ти там? Я координатор регіонального представництва. Координатор регіонального представництва. Ну, до цього дійдемо пізніше трошки. Гість унікальний, тому що кожен гість унікальний насправді, так? І я завжди кажу, мене звати Ольга Владимирова, я пані, і сьогодні у мене гість, там, пан або пані такий-то. Пан Георгій, тобі звично? Звично чути пан Георгій. Та ні, мабуть. Хоча мені подобається, як звучить ім'я повністю. У мене цікава історія з ім'ям. Я його, можу сказати, не те, що побрав, воно само мене якось обрало. Просто. От тепер давай пояснювати. Якби ця наша зустріч відбулася там, ну скажімо, 3 роки тому, так? Чи більше, так? Я б сказала, що це пані. Правильно? Більше. Тебе було більше 5 років тому. У тебе було інше ім'я, і ти був дівчиною. Правильно? Це коректно говорити, що ти був дівчиною? Ну, як? По факту, по документах. По документах точно. Для мами з татом. Для мами з татом, так. Для себе? Для себе десь з 14-го року вже ні, вже щось було інше, але я не знав просто що це було. А з дитинства так, ну, бо акушерки ж мамі сказали, що у вас дівчинка. Ну, до речі, є ж таке поняття акушерська стать. Так, до речі. Це воно і є. Угу. Ну, тобто я зазвичай кажу, що моя, не те, що я був, а кажу, що моя акушерська стать жіноча. А інші параметри статі, вони можуть змінюватись. Ну і, власне, це те, що ми називаємо трансгендерністю. О, ти вимовив це страшне для багатьох слово – трансгендер. Так. Дуже багато лексики увійшло в нашу мову останнім часом. Ми йдемо до порозуміння, скажімо так, між людьми. Це називають розвиток толерантності в суспільстві. Взагалі слово «толерантність» навіть багатьох лякає. Да? Вона багатьом заважає, вона дратує. Хоча, якщо ми скажемо, що це, ну, просто це порозуміння між різними людьми, ну, нібито звучить спокійніше. Да? Дуже багато європейської лексики, яка увійшла, вона ну, багатьох людей, власне, тому і дратує, що кажуть, о, понаїхали, понаїздилися по Європах, все, у нас зараз всі будуть не такі, як були раніше, там, ну, і є ще православні віряни, просто віряни, які кажуть, що це не по закону Божому. Да? От давай тут розбиратися в цій каші. Тобто, ти народився дівчиною за акушерською статтю. І, ну, нічого не предвіщало, як то кажуть, правильно? Нічого, яке... абсолютно. Це де ти народився, хто твої батьки? Народився в Запоріжжі. У мене звичайні батьки абсолютно, тобто, не знаю, як сказати, середній клас. Мої батьки не мають вищої освіти. І мене виховували як ідеальну дитину, тобто для своїх батьків. Я був
слухняним, я був відмінником, я старався просто своїм батькам, ну, радість приносити, так, тобто, щоб вони мною пишались. Ти це усвідомлював, що ти стараєшся приносити батькам радість? Це ти просто, ну, було звичайне життя, і ти не аналізував, що ти робиш зараз, для кого ти це робиш? Це я зараз вже усвідомлюю. Тоді це було так, що я маю вчитись, і в мене мають бути лише п'ятірки. Колись в мене була якась розмова з моєю класною керівницею, і тоді вона сказала моїй мамі, що в мене є дуже сильний страх перед тим, щоб не виправдати очікування своїх батьків. От. Вона це зрозуміла, і вона це пояснила тоді, і тоді я про це, можливо, подумав вже в цьому контексті. Скільки тобі років тоді було? Ну, це було в школі. Це було, мабуть, старша школа, мабуть, клас 9-й, може. Угу. Ну, тобто старша школа, коли вже додаються інші питання і проблеми у підлітка, так, там самоідентифікація, статева ідентифікація, багато взагалі там перебудовується організм, скажімо так, соціальні зв'язки розвиваються. Да? Тобто це вже не тільки про навчання, це про життя взагалі. Да? А чому взагалі виникла така розмова? Ну, чому вчительці спала на думку про це сказати? Вона бачила, що тобі складно? Я не знаю. У мене, здається, тоді в 9 класі була якась щось. Це був єдиний клас, здається, коли в мене були там четвірки в тому, як називається? В атестаті. В атестаті, мабуть, чи щось таке. І, да, і це для мене вже був такий... Це називалося словом «з'їхав». Так, так, щось таке. І я щодо цього дуже сильно переживав. І ми якось була така розмова між нами, класними керівниками і всім, от, щодо цього. Ну і це ця установа того, що я маю бути ідеальною дитиною, вона зі мною, в принципі, залишилась назавжди. Ну, мене так виховали. І тому, коли підійшов час мого усвідомлення себе, вірніше, це було навіть, ну, це довгий час було не усвідомлення, це довгий час був пошук, бо я не знав, що це. Я не міг це назвати. В мене не було інформації. Спочатку я закохався в дівчину, і це вже був шок. Тобто я розумію, що це вже, що мої почуття справжні, що це справжнє перше кохання, і що це вже йде повністю в розріз з тим, що очікують від мене батьки. Тобто, і це, ну, і для мене це вже було дуже страшно, дуже я приховував, звичайно, ці стосунки і все. І потім, коли вони закінчились. Батьки не знали нічого? Ні, нічого не знали. Для мене цей факт приховування був страшний. Бо я завжди чесний, я завжди такий весь. Ну, ідеальна ж дитина. Так, да, ідеальна дитина. Я багато брехав тоді, казав, що я там кудись іду, там, да, там не на побачення, наприклад, да, там, а там. Десь з кимось там займатись, не знаю, там уроками, ну щось таке. Тобто для мене. Слухай, ну ти ж розумієш, що брешуть всі, особливо в підлітковому віці. Я серйозно, я не вмію брехати. Для мене це важко. Ну і мені складно це робити. Навіть коли це там. Навіть коли це свята брехня? Ну тоді доводилось. Тоді доводилось, бо я не знав, як інакше. А що це було, на твою думку? Це інстинкт самозбереження чи це збереження спокою батьків, скажімо? Так, та кого ти беріг? Чи це взаємно? Я думав в першу чергу про них. Я, в принципі, постійно думав про них. Не знаю. Я просто думав, що є цей, ну, що я це зруйную... твій обов'язок зберігати їхній спокій? Так, так? Чи зберігати я просто образ? Зруйную їхній світ. Я розумів, що я просто своїми руками зруйную їхні, і для мене це було дуже страшно. Тому я це приховував дуже довго. Ну, а потім, після того, як ми розійшлися з тією дівчиною, в мене, ну, був такий складний дуже момент. У мене всередині була така сильна порожнеча, і вона мені теж казала про те, що я дуже залежу від думки своїх батьків, що це, ну, треба про це подумати. Дівчина сказала? Так. Да. Вона мені казала про
про мій страх. І я не знаю, якось неусвідомлено в той момент я почав змінюватись. І я просто почав робити те, що, що мені лежало до серця. Просто я пішов в якийсь момент, обрізав своє волосся. У мене було волосся десь, мабуть, до пояса. Я мамі сказав, що я хочу просто підрівняти собі кінчик. І зрештою я прийшов майже, тобто в мене було десь... Каре? Це було менше, ніж каре. Тобто в мене і тут було вже все підстрижене. От. Мама посміялась, сказала, що я якийсь там гаврик, чи я не знаю, як хтось. Гаврош. Гаврош, так, точно. Угу. Я просто уявляю, що може сказати мама. Вона це сприйняла нормально. Вона, в принципі, не було такого, що мені там батьки там чогось не дозволяли. Тобто, ти не мусив звірятися повністю по всіх там своїх вчинках з ними. Да, можна я відріжу волосся, якби сказала мама ні, ти б не відрізав. Я був неформалом. Чи все одно б відрізав? Можна сказати, я носив, в мене був період, коли я був там емо, там ще там чимось. Я це все компенсував тим, що я добре вчуся, що я, в принципі, ідеальною дитиною залишаюся, тільки там з цепами, там, з металом, там на руках, на ногах. Я весь був там. Є фотки того періоду. З такими хрестами на шиї, Джері, з черепами. Взагалі не уявляю. Тоді ще я був. Це був захист? Тоді ще я був дівчинкою. Це був пошук себе просто. Це такі субкультури. Я розумів, що я... мій підпубертат, він такий був, пубертатний, такий, не знаю, мене тягнуло до чогось такого. Я розумів, що я чимось відрізняюсь від інших. І мене тягнуло до цього. Я привертав дуже багато уваги, звичайно, перехожих, тому що я виглядав дуже... В Запоріжжі не багато було таких, як ти? Таких, як я прямо от ходив, я таких на вулиці бачив дуже рідко. Це був треш? Це було прям треш. Просто в мене була така гама чорний, білий, червоний. Тобто це основні кольори. Тобто в мене могла бути якась там спідниця, там, якісь там гетри, там, там якісь там оці от, знаєте, як сіточка така, такі рукавички, це, значить, і купа металу при цьому. І чорні якісь там бантики на волосі. Чорні стрічки. Тобто це було таке щось прям готичне, я б навіть сказав. Угу. Так, мамі подобалось? Що мама казала? Вони якось це все, вони давали мені свободу в цьому самовираженні. Потім я почав дивитись, я із дитинства любив, в принципі, аніме, і потім я знайшов собі теж, людей в місті, які теж це теж була певна субкультура. Ми спілкувалися. Потім, коли я вже почав якось дорослішати, закохався, так. І якось це все потім почало відходити. Цей епатаж, цей от образ такий, привернути увагу. Потім почалися інші проблеми, власне. Тобі подобалося твоє дівчаче ім'я? На той момент мені зараз важко сказати. Тебе звали Яна? Зараз важко мені сказати, так. Не знаю, мені здається, що я мало що рефлексував взагалі в той період. І в дитинстві, і в... Я просто робив, як всі, дівчинка має бути такою, і, в принципі, я знав, що від мене хочуть, і я намагався це... Як відтворювати, да, в мене... Це було нескладно певний період? Це було, звісно, нескладно, бо мені давалося там... І знову ж таки, я був відмінником, мені нескладно було і з математикою, і з мовами, і з усим. Тобто мені все давалося, крім фізкультури. З фізкультурою чомусь були проблеми, а в мене була якась спецгрупа там. То таке. Привіт, фізрук. Мене бісить ця система страшно, коли ти маєш якийсь норматив, і ти маєш йому відповідати, і
Ну, вже з цим полегше трошки, бо вже там нормативи переглянули. Ну, а ще уроки праці, наприклад, коли ми шили оці всі... Трусики? Фартушки? Фартушки. Мене це так все бісило, бо я не розумів. Ну, мені хотілося більше йти до хлопців, тому що хлопці робили щось цікаве справді. Щось там пиляли, там робили щось із дерева, там якісь там ручки, там цей. Ну, це я людина, в принципі, така прагматична, да? Це, ну, я розумію, що це має якусь практичну цінність. Ну, фартушок, фартушок. Ну, іноді фартушок може згодитися. Нам розповідали, що раніше там у нас була якась навіть в школі своя там кухня, і типу от дівчаток вчили готувати. Ми тільки записували якісь рецепти собі. Ну, тобто фартушок був, а готувати ні, да? Тому тебе це й бісило. Тобто якби готували ще, то було б норм. Так, якби ми вчились готувати, було б. Мені було б теж, мабуть, цікаво. Ну, справді, я думаю, що ці гендеровані всі речі, вони не мають сенсу. А от що для тебе є оцінка? Ну, от я тебе дуже добре розумію, тому що я не люблю там дипломи, грамоти, якісь медалі, там тралівалі, да? Я знаю, що я там зробила справу, я її довела до кінця, там я молодець, ну, або не дуже молодець. Є люди, для яких важливі оці там атрибути, так, оцінки, я їх теж розумію. Бо, в принципі, ну, а як інакше? Є люди, яких так виховували, да? Що от там, є вітринка, є шафка, де там всі твої там досягнення. Я їх теж розумію прекрасно, бо мають бути якісь орієнтири в інших людей. Там. Що для тебе оцінка? От червоний диплом чи не червоний, неважливо, бо ти знаєш, що ти працював і все добре, да? Ти вчився. Ну, у мене складно, в принципі, з внутрішньою опорою. Тобто, в мене досі в голові є, ну, це якби спочатку мого усвідомлення того, що моя гендерна ідентичність відрізняється від того, що приписали мені при народженні. До сьогодні, знову ж таки, є ця частина мене, яка сумнівається в тому, чи маю я право взагалі на щось, чи заслуговую я взагалі на щось. Тобто це в той момент, коли я це усвідомив, в мене було відчуття, що я просто один такий на всьому світі, що я якийсь хворий, я не знав, що з собою робити, і я не міг це відповідно пояснити батькам тоді. Зараз ми говоримо про те, що, можливо, ми інакше з ними побудували свої стосунки, і вони прийняли б мене раніше, якби я тоді відкрився і не боявся. Але в мене був дуже сильний страх, по-перше. По-друге, я не знав, як це пояснити собі. І тим паче я не знав, як це пояснити батькам. Бо, знову ж таки, інформації не було. Я десь побачив якесь ток-шоу, говорить Україна, чи щось таке. І я там побачив якусь там людину, яка назвала там себе андрогіном чи якось так. Тобто я подумав, ого, так може, так от виявляється, для мене це тоді був такий потужний інсайт, що, блін, виявляється, я не один, і є такі люди. І це людина якась там, здається, з Росії навіть була. Я написав, знайшов цю людину в соцмережах, написав їй, що, Боже, дякую вам, що ви взагалі щось прийшли говорити на ту передачу, тому що для мене це... Ну, це дуже... Це підтримка. Це дуже велика підтримка. І я знаю, що мене підтримують дуже багато людей, але для мене все-таки завжди була проблема те, як мене сприймають саме в родині. Те, як мене підтримує родина чи не підтримує родина. Як зараз? Скільки років пройшло? Це вже пройшло? З 14-го року 6 років. Ні, скільки. Слухай, рівно стільки, скільки триває у нас війна, виходить. Так, це так було, співпало все. Влітку 14-го сталося все оце. Стався мій камінаут. Я спочатку робив камінаут, я спочатку сказав мамі, що мені подобаються жінки. А потім, я не пам'ятаю, коли був другий камінаут, коли я їй сказав, що я хлопчик взагалі-то. Тобто подвійне таке. Зараз вона вже каже, що, звісно, якби... Я був просто там лесбійкою, да, було б легше, набагато легше, бо це типу, ну, це вже, вона вже це сприймає як нормально. З ким складніше, з мамою чи з татом? З мамою, бо ми з мамою більш
ну, як у нас завжди був тісний зв'язок. Тісніший зв'язок? Так. Угу. Ну, тобто тато спокійніше це сприйняв? Тато теж переживає, звичайно, але він просто, він як чоловік, як каже мама, ну, от, да, от чоловіки ж вони емоції приховують свої. Різні бувають. Різні чоловіки, так, але от мій тато, він такий, він, да, він десь всередині себе це переживає, але колись він мені сказав, що так, це твій вибір, я розумію, що я нічого з цим не можу зробити. А мама намагалася мене переконати в тому, що це, ну, вона дуже, вона навпаки емоційна, вона все... Слухай, але ж дівчинкою бути складно. Я пам'ятаю, в дитинстві мене часто називали хлопчиком, тому що таке коротке волосся, худорлява статура, там, ну, ще маленьке. Да? Я зараз не пам'ятаю своїх почуттів, але я усвідомлюю, що в мене не було відторгнення, мені було ок. Коли одного з моїх синів, за те, що у нього довге волосся, він був ще маленький, ще не ходив в школу, і він такий... симпатичний, так, там, бабусі якісь одногрупники в садочку називали дівчинкою, його це бісило страшно. От я це пам'ятаю, бо це я спостерігала вже ззовні, да, я бачила, що він злиться, що він там терпить, що він навіть одній там бабці там зозла наступив на ногу там з усієї дурі, знаєш, коли вона взяла його за волосся і сказала, що там ти дівчинка, да. Ну, ми ще довго будемо йти до, там, до коректного ставлення взагалі до одне до одного, до висловлень. Там, да? Це навіть не про толерантність, це просто про повагу ще, звичайно. Це мізогінія, те, про що ми говоримо. Не, нічого такого, так. Да. Дівчинкою ж бути складно. Ну, це я зараз з мамою так. Не сперечаюся. Це я просто от, ну, собі думаю, да? Що я, наприклад, рада, що в мене хлопці. Це свої проблеми. Це, ну, це не значить, що це там, знімає проблеми. Але дівчинкам не просто. Я б, знаєш, я не знаю. Я тебе слухаю і думаю, що я, мабуть, би була б не проти, ну, бути чоловіком, ну, але вже сталося, але як сталося. Але сам процес цього переходу, він, ну, це важко, це неможливо вибрати. Я ж кажу, я схиляюсь до того, що я таким народився просто, що, ну, це не, ну, може... так, ти ж не в магазині, хочу куплю таку стать, бути... хочу, це не ігри. Те, через що я пройшов, це не може бути забаганкою, бо це постійна боротьба. І людина свідомо для себе війну не обирає. Людина хоче навпаки обійти війну, якомога, тобто жити якомога простіше, так, тим паче в нашій країні. А я розумів, що я йду на війну. Я йду на війну з собою, на війну з батьками, з суспільством, одночасно з усіма. І мені треба це зробити, бо мені треба це зробити для себе. Почати думати не про інших, а про себе. І це теж важко, коли... Ну, я розумію, що радянське суспільство всіх виховувало так, що думати в першу чергу про інших. І я це мамі зараз кажу. Мама інколи каже, що я... Ну, раніше казала, що я егоїст. А я кажу, що... А я вважаю, що це добре бути егоїстом. В здоровому сенсі бути егоїстом – це добре у нас зараз. Тому що реально ти не можеш постійно думати про інших, бо найцінніше, що в тебе є, це ти сам. І якщо ти за себе не будеш боротися, то навіщо? Ну, тоді навіщо, який сенс жити? Навіщо, так? Навіщо тоді взагалі це все? Ти хотів сказати про вибір імені. Георгій Марков, звучить красиво. Мені подобається і те, і інше, але головне, що подобалося тобі. Чому так? Ну, це така цікава історія щодо імені. Є така людина, Джерард Уей. Він більше відомий як фронтмен гурту My Chemical Romance. І коли в мене стався вся моя криза, так, десь, ну, зі старшої школи я почав слухати цей гурт. І ця людина для мене, ну, він взагалі-то художник, він за освітою він малює комікси, але він, я про нього дізнався саме як про співака. І для мене, ну, це не те, щоб кумир, це, як от кажуть в психології, тоді був такий позитивний об'єкт. Тобто він мене надихав, і він, є такий альбом у них, The Black Parade. Там історія про пацієнта, який хворий на рак, який помирає, і перед смертю він, ну,
згадує все своє життя, всі свої якби помилки, так, всі свої переживання, і цей парад проводить його в нове життя. Тобто це про те, коли людина якби з попелу, тобто вона якби всередині себе помирає і знову відроджується. І для мене це дуже тоді відгукнулось. От я тоді навіть, цей образ. Я пофарбував тоді волосся в білий колір. Я був дуже схожий на цього Джерарда. Ну, в принципі, зовні ми схожі. І в мене була подруга, яка теж досі ми дружимо зі школи, яка, помітила це. І я створив собі якусь там сторінку нову в соцмережі. І підписався якось там, як там Джерард Вей спочатку, потім, і вона почала називати мене Джері. Вона придумала цей нікнейм, бо це скорочено від Джерард. І це залишилось зі мною досі, тобто близькі люди мене так називають. Ну, а Георгій – це аналог просто цього ім'я. Тобто я його не придумав, це от, так сталося, що… Ну, воно прийшло до тебе. Я взяв його ім'я собі, по суті. І так, і він для мене був в якийсь момент сильною підтримкою. Його особистість, його творчість, те, як він поводив себе на сцені, він, можна сказати, такий… Він казав, що його кумир Фредді Меркурі, і він чимось схожий на Фредді Меркурі, насправді, як він поводить себе. І в мене є його автограф, до речі. Я колись їздив на його сольний концерт в Київ. Це було неймовірно. Ну, в принципі, це, мабуть, з усіх… Я, в принципі, меломан. Я люблю музику, в принципі, як концепт. Дуже люблю музику. Різну. Слухаю все абсолютно, під настрій. Але так, щоб ходити на концерти, мабуть, отак, щоб послухати, це єдиний був, мабуть. Ну, бо я розумів, що я не можу його не побачити. Я маю на нього подивитись вживу, і тоді зібралось просто мало людей, і він запропонував, як автограф-сесію. От, і для мене це було щось неймовірне. Бачити цю людину вживу – це просто щось, я не знаю. Так, а щодо прізвища, це складне питання, тому що мій тато, наприклад, дуже засмутився, коли дізнався, що я змінив прізвище, бо для батька це… Продовження роду. Так. Ну, я йому тоді сказав, а що, якщо я залишився дівчинкою і вийшов би заміж, теж… Ну, от його настільки збентежило ім'я, стільки прізвище. І ми зараз… Я ходжу на терапію, я зараз аналізую просто, чому я це зробив, чому я змінив прізвище. Насправді, це вигадане прізвище абсолютно. Воно нічого не стосується. Просто мені подобається ще ім'я там Марк, і це якби… Мені сподобалося, як це звучить, Георгій Марков. Просто. Але я тоді, на той момент, я просто не відчував себе їхньою дитиною. Бо в мене не було тієї підтримки, я просто… Я був один. Я був якби окремо. От в мене є друзі, які з університету, з якими я познайомився на першому курсі. Вони були для мене родиною. Ну, вони стали для мене як другою родиною тоді. Тому що, знову ж таки, я не знав, кому я належу тоді, куди, як. Вони тебе одразу сприйняли таким, яким ти є, так? Тобі не довелося щось там вигадувати? Так, це дві дівчини, ми познайомилися, коли ми вступали в університет. І я тоді виглядав так незвичайно, так, в принципі, багато людей хотіли зі мною познайомитись, бо це, студентські роки, це так все цікаво. Якось ми знайшли всі один одного, вони теж відчували, що вони чимось відрізняються. От ми були втрьох, і ми… Подібне притягує. Так. Ми були втрьох, і ми розуміли, що ми от якось от, ну, не такі. От, да? Ми розуміли, що ми втрьох. Да, і, а от, при тому у нас була дуже дружня група університетська. Ми досі спілкуємося з одногрупницями. Це прекрасні дівчата, не знаю, у нас переважно дівчата. І всі дуже різні, з різних родин, з різними, тобто є абсолютно там дівчата, які там от, як всі дівчата. Дівчата, да? Дівчата, як кажуть, дівчата. Ну, і тим
І тим не менш, ми всі збирались, ми всі влаштовували там вечірки разом, гуляли якось, не знаю. Дуже класно було, але от ми втрьох, ми відчували от якийсь такий зв'язок між нами був, і ми тримались втрьох довгий час, і якось всі свої проблеми ми вирішували разом і підтримували одне одного. І коли був 14 рік, коли це все сталося, добре, що зі мною були ці люди, тому що я б сам не впорався. Був такий час в твоєму житті, коли от нікого не було поруч, от і музика не там трапилася, да, вчасно, і там друзі не трапилися вчасно, да? Що, ну, таке було у тебе? Ну, я не знаю, мені здається, що мені в цьому плані пощастило, бо я вмію дружити, і ці друзі, вони в мене є, але все одно, ну, друзі, так, вони підтримують мене, але ж вони не можуть зрозуміти все одно мій досвід. Бо вони не є трансгендерними людьми. І... Зрозуміти – ні, прийняти. Так, прийняти, побути зі мною, послухати щось. Ну, все одно я якось не звик ділитись насправді. Я ходжу на багато інтерв'ю, розповідаю всім, але в житті я зазвичай своїми проблемами якось не сильно ділюся, навіть з друзями. Навіть близькими, своїми якимись почуттями, ну, можливо, це от звичка, знову ж таки, вся звичка приховувати. Приховувати, бо боїшся якоїсь самозахист. Реакції. Так, це захист. Бо ти не знаєш, як відреагують. Навіть, я ж кажу, навіть близькими. І в мене досі інколи є такі страшні думки, що я один і все. І, типу, нікого немає. Ну, тобто немає цієї опори, але вже зараз, ну, зараз вже краще, бо ми, знову ж таки, ми начебто з моєю родиною, там, з мамою, ми дійшли до того, що ми все-таки налагоджуємо наш стосунок, да? Я стаю знову їхньою дитиною, і не донькою, а сином. Я сподіваюся, що так буде і надалі. Ну, принаймні, мама це мені пообіцяла, що вона постарається мене прийняти таким. Да. До речі, я мало не прослізилася, був сюжет у нас нещодавно з твоєю участю. І ми, ну, не те, щоб боялися, ми очікували таких коментарів, ну, сам знаєш яких, да? Що прийдуть люди, які обов'язково скажуть, що там, Христа на вас немає, ну, це м'якоще, да? Або там ще щось таке. Жодного такого не було. І потім я бачу, там з'явився коментар, я вже там з острахом думаю, що там написано. Ну, я очікувала, або що це буде хтось із наших там спільних знайомих, який напише: «Джері молодець, як завжди, там, ну, підтримка», або якась там хрінь, вибачте, да? Там, типу, там кастрірувати, убивати, там, ще там щось таке, в зародиші. Це твоя мама була, яка написала: «Це моя дитина». Це і у мене просто перехопило дух, от просто, ну, тому що в мені заговорила я сама, як мама, да, в мені заговорила, ну, любов до тебе і повага до тебе, мені заговорила повага до твоєї мами, тому що як мама відсторонено, ну, мені при всьому при тому, що я, ну, дуже толерантна людина, як ти знаєш, ну, в багатьох випадках, але це не зі мною. Це не зі мною, і серйозно, це, ну, ти на це дивишся фактично як на кадр з кіно, якогось такого дуже, дуже класного, насправді, ну, кіно про там історію двох людей, про прийняття мами там і сина, наприклад, да? Ну, бо ми багато бачимо там серед зірок, серед там селебрітіс, там Ушер в родині, там різні речі, там ще там в когось, да? Ну, але... Джолі. Так, Анджеліна Джолі. Але це так, це ж такий глянець, да, трошки, да, тобто ми там співчуваємо їй тільки тому, що це Анджеліна Джолі, а не чомусь там іншому, да, бо це там така відома якась персона. От чесно скажу, я просто потисла б руку твоїй мамі, або там обійняла б її, тому що коли я побачила цей коментар, ну, серйозно, це, ну, це було, ну, я... це мамін камінаут. В соцмережі. Так, це її. Ну, це вона до цього дійшла. Я не можу уявити, що це для неї, тому що я їй постійно казав, що ми з тобою
на різних сторонах барикади насправді. Тому що в мене своя війна, а в тебе своя. Тобто вона з одного боку мною пишається як дитиною, так, а з іншого боку її знайомі постійно її питають про це. Да? Ну, це як велике село, да, по суті. Да? І це складно теж витримувати. І різні коментарі в мій бік також кажуть. Я не буду ці слова називати. Ну так, ну ми розуміємо про що. Тобто, так. І для неї це теж, ну, їй теж довелося пройти свій шлях, так, і якось відстояти все-таки ту частину, дитину, да, не слухати їх, да, там, видалити там у себе там, з друзів там, кількох людей, а прийняти мою сторону. І це сталося лише, я ж кажу, лише от відносно нещодавно. Що з документами? Наскільки складно було їх переробити? Ну, це такий, я не знаю, як це назвати, квест, не квест. Це 9 кіл пекла. Я не знаю, як це справді назвати, бо це... Ну, при тому, що зараз процедура ця легша, ніж була до того. До того була процедура, мені розказували, ну, це я знаю тільки з того, що мені розповідали інші трансгендерні люди. Там була комісія, була обов'язкова стерилізація, були місяць в психіатричній лікарні, стаціонару, в тій палаті, де ти лежиш відповідно до свого гендеру в паспорті. Це теж небезпека певна. Тобто було раніше було ще веселіше, зараз це робиться теж. Ну, головна проблема в тому, що ти приходиш до людей, ти не знаєш, як вони відреагують, бо ти розумієш, що реально ніхто не знає, що це, як це, що з цим робити. Зазвичай я приходив, пояснював людям, що треба робити. І це добре, що мені траплялися такі лікарі. Ну, я йшов там, звісно, що ми між собою спілкуємось, і в нас є база френдлі лікарів, да, дружніх, до яких ти хоча б прийдеш, і ти не будеш очікувати якогось засудження, так, чи чогось. Тобто тобі не потрібно додатково ще захищатися. Не буде приниження. Так. І у нас, наприклад, в Дніпрі, мені з цим дуже пощастило, у нас є одна єдина ендокринологиня. Вона працює там в 9-й лікарні, і до неї їдуть люди з різних міст України, тому що ендокринологів дуже мало таких, які готові взяти відповідальність і займатися цим. І коли я до неї прийшов, вона сказала: «Ну, ти в мене перший». Ну, кажу, ну я щасливий. Ну що ж, кажу, ну будемо. Вона пройшла перед цим тренінг. Наша організація Insight періодично влаштовує тренінги для лікарів, запрошує експертів з різних країн, щоб навчати лікарів, так, як саме з трансгендерними людьми працювати. І вона прийшла цей тренінг і просто каже: «Я побачила, в мене донька побачила десь в соцмережі, мені стало цікаво». Ну, просто мені пощастило, що є така відкрита людина, лікарка, віку вже старше моєї мами, мабуть, вона, але просто вона як людина, просто відкрита до нового досвіду, до нових знань, і ми з нею почали мій гормональний перехід. Слухай, ну це ж взаємна історія, насправді. Їм пощастило, що є ти, бо інакше б вони ніколи не стали тим, ким вони є. А тобі пощастило, що є вони, які були готові прийняти якийсь новий досвід. Бо ти ж уже розумієш, що ти такий не... Ну, ми всі єдині в єдиному екземплярі, це ясно. Ну, тобто ці сумніви, да, ці питання виникають не у тебе одного. Да? Я дуже довго сумнівався щодо гормонотерапії, тому що я розумів, що це дуже відповідальний крок. Це, це по суті, пожиттєвий препарат. І назад шляху не буде. Ну, він може бути, але з певними для організму наслідками, не дуже приємними, можливо. Але я дуже довго ходив, і я просто зважував всі плюси і мінуси. І в якийсь момент я зрозумів, що я просто так більше не можу. От без цього я більше не можу. Я дійшов до цієї критичної точки. Без чого? Без вибору чи без того, що ти чоловік без і змін, все? Без змін. Без змін. Без цих. Я розумію, що мені потрібні ці зміни, щоб жити далі, щоб
ну, далі соціалізуватись, щоб у мене, одразу змінився голос після першого школу. Там, ну, тобто, ми насправді не замислюємось, як сильно статеві оці, ну, як їх називають правильно, я забув, гормони впливають на, вони впливають на все, насправді. Ну, змінюється все. До речі, мами, які мають хлопчиків, вони ці зміни розуміють, тому що в один прекрасний або неприкрасний для когось момент з білявого янголятка з писклявим голосочком виходить такий, знаєш, чолов'яга з волоссям на ногах і каже: «Мама», і ти думаєш, хто це? Подмена. Ну, серйозно, іноді це, ти розумієш, ну, скільки б ти не жив, скільки б ти не спілкувався, скільки ти не бачив би це десь, да, все одно, коли це в тебе в сусідній кімнаті, це завжди, ну, шок. Приємний чи не дуже, ну, це вже у кого як. Ну, тобто. Але, звісно, ми на це не звертаємо уваги особливо, тому що це такий, ну, природний процес. Для тебе це була, для тебе це інша історія. Це другий пубертат, так. Я переживав повторно, і я шкодую лише про одне, що я не почав цього раніше. Звичайно, бо я хотів якомога швидше цих змін, я просто хочу виглядати на свій вік та по-хорошому. Ти не виглядаєш на свій вік? Ну, зараз я виглядаю, не знаю, наскільки. Ну, скільки тобі років? 26. Ну, тобто, мені хтось каже, що зараз я виглядаю вже років на 20, ну окей. Нехай буде так. До цього я виглядав років на 16, ну і постійно, коли ти приїздиш кудись, знову ж таки, на зйомку і чуєш коментарі в стилі: «Ой, що це в нас такі молоді таланти журналістики?» Що, вже дітей посилають? Ну, тобто, да, до тебе ставляться. Це ейджизм, звичайно. Тобто, до тебе одразу таке от з порога, да, ставлення, бо ти виглядаєш як дитина, так. І це теж проблема. Слухай, ну в Дніпрі, по-моєму, ти вважати себе заставив вже і як журналіст, і тебе вже знають, і це чують. Все... Ну, ясно, що не всі, ну всі ніколи не будуть. Це через ну, звичайно, що ми перше враження, а потім люди, які, якщо люди нормальні, да, вони дивляться по вчинкам, як, ну, по результату. З документами зараз уже все гаразд. Все, ну, є, повний пакет. Ні, ще є диплом про освіту. Я нещодавно їздив в військкомат, там була своя історія. Було дуже весело, да, тому що мені казали, що я прецедент, ми не знаємо, що з вами робити. І служби зідзвонювались одна з одною і радились, як краще зробити, переробити мої там якісь там ІПН і таке інше. Бо довелося, ну, переробляти все. Я змінював двічі свій паспорт, тому що я робив два паспорти спочатку, ну, по прізвище. Змінював прізвище. Але так, це прям було неймовірне, коли я перше я прийшов, я отримав свій паспорт, пішов кудись в якийсь бар, не знаю, в якесь кафе, випити пива. І вперше я не соромився показати, ну, свій паспорт. Тобто, тому що, ну, то, що було до цього, ну, в паспорті дівчинка з довгим, з чолкою, з довгим волоссям, світлим, да, і я. Ну, і звісно, що мені казали, це не ваш паспорт. Хто це взагалі? Ну, і у нас на каналі у тебе було два посвідчення про всяк випадок, ну, бухгалтерії. Був один запис, насправді, там ми тебе знали і любили одразу і прийняли як саме Джері, як хлопчика. Знову ж таки, ну, тому це подвійне, ну, це подвійне життя, ну, воно вибільшує, я розумію. Ти, як знаєш, такий шпигун під чи там агент під прикриттям, да? Тільки чого і кого не зрозуміло. Знову ж таки, в цьому плані мені дуже пощастило те, що я знайшов вас і прийшов саме до вас. Тому що зараз, наприклад, ну, в мене є, тобто я організовую заходи для трансгендерної спільноти, я збираю людей, ми спілкуємося, обмінюємось досвідом, а люди шукають роботу, люди не можуть її знайти. Тому що, ну, старі документи, особливо те, що стосується трансжінок, тобто там своя історія, на них якось більше агресії. Бо це, типу, як, да, там, чоловік, який вирішив, що, ну, типу, він як понижує себе в якомусь рангу.
ну, це в рамках патріархального суспільства, да, вважається, хочеш що... Хочеш сказати, юлки, чуваки, жінкою бути складно, це не пониження, це левел ап, серйозно. Ну, от, ну, правда ж? В патріархальному суспільстві... Я зараз не принижую чоловіків абсолютно, але, ну, чомусь люди думають, що це, а, ти там став дівчинкою, ну, це типу ти там, знаєш, якийсь там... Так, чоловіки взагалі вважають, людиною бути непросто. Чоловіки, ну, в спільноті чоловіків вважається, що це, ну, власне, і бути геєм, да, це якби спущення до жінки, це як приниження. Ну, бо що це, людей в голові. Гомофобія і трансфобія, це все звідси. Бо люди вважають, що хтось, ну, хтось кращий, хтось гірший. Хтось там, не знаю, ну, когось, ну, у чоловіків, звісно, більше привілей в цьому світі, у жінок менше. А є феміністки, наприклад, які вважають, що транс-чоловіки – це там люди, які захотіли собі навпаки більш там, не знаю, поважного статусу. Бонусів, да, шоколадки, розочки. Ну, наприклад, стати чоловіком. Щось таке, да. Да. Ну, тобто, думок Боже. Дуже багато різних, так. Але, ну, я ж кажу, в цьому плані я завжди відкритий якраз і для таких людей поговорити. Просто, щоб вони зрозуміли, що це таке насправді. Ну, тебе стукаються за досвідом, да? Коли там дізнаються про тебе щось, або там сюжети бачать, да? Так, звичайно. І я, в принципі, це одна із причин, чому я це роблю. Тому що зараз медіа стали більше про це говорити, і, відповідно, стали більше людей стали кричати, що от... Європа, оці ваші цінності. Куди котиться світ? Да, кому вони потрібні. Скоро нікому дітей буде рожати. Да, щось ви сильно типу, розмножились. Хоча насправді... Ну, сидіть собі вдома і нікому не кажіть. Ну, про так, це, люди так? були завжди, звичайно. І просто зараз медіа стала звертати на це більше уваги, по-перше. І це дуже класно, тому що, я ж кажу, коли в мене стався цей криза, да, в мене не було інформації. Я не знав, я не думав навіть, що можна погуглити це, бо я навіть не уявляв, що таке. Так ти ж не знав, що гуглити. Так, да, я не знав, що просто. Ну, а зараз там підлітки, там люди, там вони знають більше. І так, ну, це допомагає комусь. Але я ж кажу, я так само знаю людей, мій випадок – це радше, мабуть, виключення. Бо в мене є робота, в мене є стабільний дохід, в мене змінені документи майже всі, окрім дипломів про освіту. Ну, до них я ще доберусь просто пізніше. Зараз університети на карантині, це все. А є люди, які просто навіть ну, не бояться вийти з дому, тому що вони, ну, там, ті ж трансжінки, да, вони, ну, вони виглядають, да, там, ну, по-своєму, і там комусь там пощастило, да, там мати, ми це називаємо пас. Тобто, наскільки ти, твої природні дані схожі на твою гендерну ідентичність, наскільки там дівчинка, там, наприклад, з самого початку схожа на хлопчика, ну, в цьому плані. Mm-hmm. Комусь цим пощастило більше, комусь менше, і тому люди дуже бояться взагалі виходити, і вони тільки в таких от спільнотах, коли ми зустрічаємось, вони тільки можуть відкрито говорити і бути собою, і то вони приходять, вони перелякані, ну, це важко дуже все. Твій улюблений персонаж? Це Флеш. Ну, це супергерой, супергероїка. Я, в принципі, люблю супергероїку, бо... Ну, всі ми супергерої в якомусь сенсі. Чому саме вона, він? Ну, не знаю, я так. Мені подобається насправді багато персонажів, кожен по-своєму. Я люблю саме лінію DC, комікси DC. Marvel мені не дуже подобається, хоча там теж є класний персонаж, такий єнот ракета, може, знаєте. Він мені теж дуже імпонує. Щось є схоже. Ну, от він, да, такий. За темпераментом, можливо, і за чимось, не знаю. А Флеш, ну, Флеш – це образ, якби, того ж Меркурія, Гермеса, тобто це от про це. Це, я знаю, що це, ну, це щось, в тому числі, це щось астрологічне, можливо.
Бо я не те, щоб вірю в астрологію, але я близнюки, моя планета Меркурій, і я знаю, що це мої сильні сторони. Це мої сильні сторони. Це швидкість, кмітливість, логіка, комунікації. І я намагаюсь, коли я створюю цю внутрішню опору всередині себе, я намагаюсь спиратись на це, на те, в чому я сильний, і це якби мої суперздібності. Ну і флеш. Я щойно якраз хотіла спитати, сказати, що в мене є віртуальна корона, це традиційна частина розмови. І спитати у тебе, за що б ти себе коронував, сам себе. Пафосно звучить, але насправді це просто як питання, в чому ти вважаєш, що ти молодець? Не хтось там вважає, да? А от ти сам. Я б себе коронував за те, що я вижив. За те, що я продовжую існувати і жити, бо в мене були різні думки. І вони зі мною інколи лишаються. У мене були думки такі, що я настільки, я знову ж таки, я якась не ідеальна дитина, і я щось таке неправильне, да, якась помилка природи, що я просто не маю існувати. Мене якби я не відчував себе, мене не має бути. Але за свою боротьбу, але водночас я думаю, а навіщо я тоді це все роблю? Навіщо тоді? Я ходжу до цих людей, змінюю свої документи, все це роблю, я ж борюся за себе, правильно? І що, всі ці зусилля марно? Ні. Тобто це як... Ну, я, по суті, сам собі супергерой такий. І, якось так. Зараз буде тупе питання, чи є в тебе мрія? Мрія. У мене радше, я не знаю, у мене завжди є якісь цілі. Мрія. Я ж кажу, я людина дуже прагматична, я мрію дуже рідко. Слухай, слово мрія вигадав Шевченко в свого часу. Да, мрія – це те, що мріє там десь, там, я не знаю, мерехтить, да, там попереду. Тобто можна сказати, що це мета. Буде досягнута ця, там підемо далі. Да, мрія ж не буває одна. Так що давай поставимося слово мрія прагматично. От наступна твоя, те, що мріє. Я б навіть, може б, не про себе мріяв, а хотів би просто, щоб, там, наприклад, закінчилась війна, щоб наша країна була успішною, щоб це була по-справжньому європейська країна, де цінують, поважають кожного, і де все робиться для людей, де кожній людині, незалежно від того, якого вона там, з якої вона статі, там, який в неї колір шкіри, віросповідання, до всіх ставляться з повагою, і немає, тобто немає цієї ненависті всередині країни. Ти такий ідеальна дитина. Так, я ідеаліст, я це знаю. Слухай, найпростіше було поїхати в якусь там країну, звалити, де принаймні з твоїми питаннями вже розібралися, більш-менш. Я був в Стокгольмі, і для мене це було просто шок насправді, тому що я бачив таких людей на вулиці. Витріщався на них, а на них ніхто не дивився, так? Так, проблема в тому, що я на них витріщаюсь, їм байдуже, і всім настільки байдуже, і, я розумію, чому це. Не те, що байдуже, просто, спокійно, нормально. Бо це країна, де, так, вони платять великі податки, але в них і безкоштовна медицина, у них рівень життя, вибачте, прекрасний. А в країні, де є соціальні економічні проблеми, де є певна криза, де є війна, тим паче, звичайно, буде оцей страх, буде ця ксенофобія, це все буде. Тому що воно... Супутні товари, як я це називаю. Так, коли людина не впевнена в собі, коли вона відчуває цей страх постійно, там комуналка, там, а тут ще якісь трансгендери, боже, хто вони, навіщо вони, Слухай, не простіше звалити? Я розумію. Як простіше? Насправді це не просто. Бажання було? Насправді ні.
якось мені, ну, бо я не знаю, я люблю цю країну. Лупаємо всю скалу. Коли ти став україномовним? Не так давно. Рік тому, може. Класна українська. Трошки. Ну, ти ж відмінник. Трошки більше, так. Да. Просто захотілося. Просто я відчув щось. Не те, щоб я позиціоную себе як там націоналіст там, чи щось. Просто я зрозумів, що до цього я собі навіть таке уявити не міг. Я думав, що російська – це моє все. Це мова, якою я найкраще висловлююсь, да, якою я найкраще виражаю якісь свої емоції. А потім якось так от, ну, я ще формую себе, я ще як особистість, да, формуюся, і я почав слухати україномовні пісні, да, і там «Один в каное», да, там мій улюблений гурт, і я зрозумів, що от щось в цьому є, щось моє, мабуть, я вирішив спробувати. Ну, так само я вирішив спробувати, наприклад, відмовитись від м'яса. Я не їм м'ясо вже десь, ну, другий рік вже точно. Тобто, ну... Якби не пішло, повернувся, правильно? Так, я розумію тебе. Це, тобто, це не є виключно... якась там епітімія накладена на себе, якісь такі обмеження? Це виключно так? Був... Для мене все... Я люблю, в принципі, експериментувати. Це просто новий досвід. Ну, якби, мені цікаво. Мені стало цікаво, чи зможу я без цього. І... Якось воно так пішло. Є речі, без яких ти не можеш, от сьогодні? Без своїх друзів, мабуть. Без музики. Ну і без якогось, не знаю, ну банально, там, даху над головою, там, без якогось місця, де я можу. У мене в цьому минулому році вперше з'явилась своя кімната. Просто ми жили в однокімнатній квартирі з батьками, і потім я жив в гуртожитку, там було 5 людей в одній на 12 квадратних метрів, було весело. А зараз я знімаю квартиру, і в мене вперше з'явилася своя кімната, свій особистий простір. Для мене це дуже прям, я відчув це, що це супер, коли в тебе от є от своє, і ти можеш його влаштувати, як тобі хочеться. І... Є куди поставити кактуси. Так, да, мої кактуси. Я їм купив нещодавно окрему лампу нову. Скільки їх у тебе? Ну, 15. Зараз 15. Я сподіваюся, що вони всі нормально пережили зиму, бо взиму вони сплять, вони зимують на балконі. Так треба. От. А влітку, коли тепліше, я їх переставляю в кімнату, під лампу, під цей, бо в мене недостатньо світла для них. От, так, це як мої домашні тварини, як такі, ну, мої кактуси, просто як хобі. Ти дуже турботливий. Можливо. Вибач, що я так ярличок, так, знаєш, я сьогодні так сиджу і так роздаю тобі ярлики. Ти такий, ти сякий, ти. Ну, знаєш, що мені сподобалось, що ти дуже чітко сьогодні сформулював свої сильні сторони. Це значить, що ти проробив справді в собі це, і ти бачиш результат, і це, ну, насправді це дуже класно, і це приклад для багатьох, тому що люди, в принципі, погано формулюють щось про себе часто, а за це добре формулюють про інших, так? Ну, ми це знаємо, так? Ну, для мене це приклад дуже дбайливого ставлення саме до себе. Ну, інакше тому, що, не можна. Тому що це, ну, це важливо, так? Тому що ми якраз про себе дбаємо мало, насправді, але користі це не приносить ні нам, ні оточуючим. Це так. Дякую тобі. По карантинному. Це був Георгій Марков, Джері, наш великий друг, журналіст Суспільного, трансгендер, активіст, українець, меломан, кактусознавець. Все разом. Взагалі дуже цікава, сильна людина. І по-своєму супергерой. Дякую тобі. Дякую вам.